Ми спеціально зробили цю акцію, щоб показати, що замало може бути, а забагато дій бути не може. І ця організація – це якраз та організація, яка була створена для того, щоб забезпечити існування людей в мирі, щоб вже 77 років був в великій частині світу мир, щоб той мир зберігався, щоб не було ніяких можливостей для нових світових війн. Але, на жаль, ця організація зробила замало. Ми спілкувалися з високопосадовцями цієї організації, вони сказали, що, на жаль, ми зробили на даний момент замало, і ми хочемо робити більше. І ми для того тут, щоб їм дати цей мандат від нас, довіри, робіть нарешті більше. Ви 90 днів просто мовчите, зробіть більше. Бо якщо ви сьогодні не зробите більше, ви не зробите більше пізніше. І згадують люди про Маріуполь, тому що якраз саме та організація може зробити. Але, на жаль, ця організація того не робить, тому що і самі страшно вкладати в Маріуполь. І от вони мають 40 тисяч працівників в цілому світі. І що, на жаль, ми бачимо знову ж ту ж картину, що 40 тисяч людей є недостатньо для того, щоб спасти хоча б 1000 людей, які знаходяться зараз на Азовсталі. Будь ласка, зробіть все. Ми вас підтримуємо, ми для того тут. Це Маріуполь, це Азовсталь, це Маріуполь, це Азовсталь.